Резиденція – це формат співпраці, коли художник може приїхати в культурний осередок, щоб отримати новий досвід, потім за можливістю спільно з кураторами створити підсумковий мистецький проект. У програмі «Артсвіту» взяв участь 21 резидент. Їх обирали за конкурсом на три напрямки – дослідницький, перформативний та візуальний. Кожен із напрямків було відібрано по 7 учасників з різних українських міст, в тому числі з Дніпра, які приїхали сюди попрацювати на наше запрошення. Попрацювати із контекстом міста Дніпра, дослідити його, проаналізувати його, порефлексувати над тими чи іншими подіями, візуальними образами, історичними фактами, планами на майбутнє і так далі. Резиденція допомогла побачити рідне місто іншими очима, розповідає Світлана. На виставці вона представила триптих «Доповнена реальність». Через нього художниця розкриває тему індустріальності Дніпра. Ці світлини зроблені на радянський фотоапарат «Чайка-3», який в одному кадрі робить два зображення. Світлана вирішила їх не розбивати і поверх фото нанесла ліногравюру. Я услышала такую фразу «Днепр – город-курорт». Хотя понятно, что это никакой не курорт, это индустриальный адок. И я решила как-то это подчеркнуть техникой, в которой я работаю. У меня было 72 кадра, но мы выбрали эти три, потому что я хотела как-то отобразить и город, показать, как я его увидела в этой резиденции, і немножко показати саму резиденцію. Наталя досліджувала міст в парку Глоби. Вірніше, написи залишені на ньому підлітками. Більшість із них – назви їхніх акаунтів у соцмережах. Художниця їх усі зібрала і створила сторінку, з якої намагалася відшукати зазначених користувачів. Усього знайшла 60 осіб. Це її перша робота. Вона про тінейджерів та їхню соціальну вразливість. Я не із спільноти цих хлопців. Я как бы вклиниваюсь в их визуальную коммуникацию. В этом есть какой-то момент вуэризма. И когда вы посмотрите видео, то есть вот этот момент, что тебе интересно подглядывать за кем-то, кто на тебя не похож. Вікторія також була резиденткою дослідницького напрямку. Її робота називається «Дубу, посадженому Лазарем Глобою 225 років». Ця назва – фраза, яку художниця випадково побачила у маршрутці. Один із пасажирів надіслав її у приватному повідомленні разом із фотографією дуба. Цей фрагмент листування і повторила мисткиня. Щоб зрозуміти міф довкола дуба і глоби, дівчина створила власну історію. То, что вы можете видеть, вы совсем не можете быть уверены в том, что то, что я сказала, правда. И в том, что я действительно видела этого мужчину, и что это за бревно, я его нашла около дуба или у себя под домом. Вы не можете этого знать, и в этом, мне кажется, интерес моей работы. До створення одного з проєктів виставки долучилася і команда 9 каналу. Археологічне воз'єднання, колекція кам'яних баб Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького поповнилася новим експонатом. Авторкою проєкту є Анастасія Свіріденко. Художниця також працювала з міфом. Довела його до абсолюту завдяки телебаченню. Новинний сюжет про штучну кам'яну бабу наче спростовує її несправжність, каже Єгор Анцигін. Куратор проєкту додає, мета цієї роботи – підняти ось цю проблематику присутствия цих ідолів, яким, не знаю, 2-3 тисячі років, і при цьому вони настільки близькі до жителям, тобто максимально близькі, через ось цю роботу з новостним блоком. Прийти і оцінити роботи учасників програми резиденції галереї «Артсвіт» можна до 7 грудня. Станіслав Пивонос, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.